9:30 на території археологічної пам'ятки Городище Дикий сад зібралися учасники фестивалю культур та епох, який відбудеться 21 серпня. Прибирають місцевість та готують локації для своїх проєктів. Серед них тренер проєкту «Туризм. Спадщина творчості» Олександр Дудюк. У Дикому саду влаштують презентацію ідей випускників школи креативного туризму. Територія Дикого саду – це сама гарна локація. По-перше, вона знаходиться в центрі міста Миколаєва. По-друге, вона підкреслює, що Миколаїв – історичне місто, йому більше 3000 років. Ну і по-третє, що є певні проблеми з комунальними службами, які мали би доглядати за цим, але поки що це питання не вирішено. За допомогою лопат та граблів прибирають скошену траву, виносять сміття та розподіляють городище під кожного учасника майбутнього фестивалю. Організатор заходу Кирило Горбенко говорить, такі суботники є традиційними. Кілька років поспіль проводимо до Дня археолога та кутолоку з прибирання сміття трави на території городища. З однієї сторони варто слідкувати за кладками, зміцнимо після дощів. А найголовніше, 21 серпня буде фестиваль, присвячений Дню Незалежності. І в рамках святкування виходить взагалі цікаво. 30 років незалежності і 30 років регулярних досліджень. Всього до прибирання долучилося близько 15 миколаївців. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.